Бардул Дмитро 33-й, Гнатюк Тарас 2-й і Борщов Володимир 11-й. Зараз Ігні з м'ячем, Марченко пробиває повз ворота. Фол в цьому епізоді, Сюзіл полить проти Дончика. Розіграв штрафний, Марченко пробиває. І Котовий заробляють червоні. Дончик. Удар Дончика! Як же близько зараз було до забитого голу. Чекай, не вдало. Ще минув. Щириков спокійно на виході грає. Грає вперед, помиляється. Міщенко, можна пробивати. Удар 1-0. Ігніс виходить вперед. 1-0. Федір Міщенко забила. Чекай, не вдало. Чанінов. Щириков спокійно на виході грає. Грає вперед, помиляється. Міщенко, можна пробивати. Туїніса і 2-0 стає рахунок. 2-0. Григорій Дончик подвоює перевагу. Удар дальній, Кіприянов на місці, Сізов пробував. Ну що, ситуація стає ще складнішою до Старса. Ну, безперечно, до секунду він саме підводить команду. Тут передача на Дончика. Дончик. Дончик пробиває і 3-0. 3-0 стає рахунок. Григорій Дончик перекидає зараз Щурікова. Удар дальній, Кіприянов на місці, Сізов пробував. Ну що, ситуація стає ще складнішою до Старса, ну, безперечно, до Сетину Зун, він саме підводить Дмитрошавич, удар! І перепує добивання Тищенка, не забуває. Переведення Сердюк на Устенка. Момент Сердюка на майданчику випочує на Дончика, тож дотик вище воріт пробиває. Марченко, перехоплення Ігніса, помилка Старса. Марченко на Сердюка, тож положений поза грою. Звісно, момент, зараз можна забивати. Бог ти мій, як зараз не забуває Володимир Борщов. Момент хороший у Старса. Чудовий тайм розпочався за так Ігніса, як бачимо, обвинисник. Подача! Видувай, Тимофеєв. Порожній фактично воріт, боротьба. Та на майданчику Старса і все-таки Ігні з м'ячем. Розігрують. Подача на Некрашавича, Некрашавич правим флангом набирає швидкість, простріл, момент, зам'ятний не забиває.
Формат у старца. Кошкін. Устименко через себе намагався пробити. Ігніс на цій половині поля. Кисельов. Удар і пропускає Кіпріянов, дальній удар, Сюзівай, 3-1 стир. Ігніс на цій половині поля, Кисельов. Кіпріянов переводить, який момент, який удар неймовірний з центру поля. Ну і Віктор Устименко мені зараз подавати. Гарний майданчик. Навіс. Боротьба і Кіпріянов забирає. Зараз Стременко, ліворуч на Сізєва. Сізєв, навіть старний майданчик. Простріл! Не забуває зараз Старс, хоча нагодить. Проводить, тут грає. Калатініса, перекинув Тимофєва. Тимофєв, дальній постріл! Відбуває Кіпріянов, добивання і 3-2. 3-2 стає рахунок, Дмитро Гордус забиває, ну і інтрига повністю в матчі оживає. Дальній постріл, Палать проводить, переводить, тут грає. Палатініса, перехопнув Тимофєва. Тимофєв, дальній постріл, відбуває Кіпріян. Передача вперед, на виході Щуриков, зам'якний на сіці. 4-2, стоїть рахунок. Апелюють гравці Старса стосовно перегляду вари. Давайте будемо дивитися, мабуть, цей епізод. Передача вперед, на виході Щуриков, зам'якний. Кисельов, навіть на старий майданчик, Гаврилюк пробиває. Щуриков забирає руки, починає нову атаку. Марченко завадив один одному. Устименко, Устименко пробиває. Кіпріянов забирає. Цей раз спокійно в руки. Здається, цей не був положений поза грою, не забиває зараз Ігніс. Устенко, помиляється, Гордус, ну і Карпчук ховить, зрізає зараз просто опонента, в центрі поля штрафний удар. Навіть карний майданчик, подача, Кошкін пробивав, не знало. Не зазначено в протоколі, хто у нас другий голкіпер. Марченко, Марченко. Мара буде сам пробивати, пробиває, намагається в дальню дев'ятку, не влучає. Передача, помилка голкіпера, момент, як же не забуває Гордус. Неймовірно, там кінцівка матчу і зараз старший м'я. Тимофєв, довга передача вперед. Відворіт. Ну все, матч завершено, 3-2, і Ніс перемагає.